Всім добрий день. Такий у нас на сьогодні прям літо, 22 градуси тепла. Сьогодні будемо готувати грядку на цибулю і чеснень зимову. От така у нас гірчиця вже. Прям красота, зелений коврик такий зробила. Так. Зараз цю гірчицю, отут будуть ці місця на часники цибулю, перекопаю. Я вже старалась останні роки, щоб гірчиця була під, щоб гірчиця пішла під часники цибулю. Кажу, що ці виділення гірчиці не люблять віруси і бактерії. Значить, ми стараємося часники цибулю садити після, сьогодні 17 жовтня, ми після покрови, бо в нас бувають ще такі теплі періоди, то якщо раніше посадити, то часники цибулі може вилізти. Ну, вже от 17 вже буде, з четверга чи з п'ятниці вже буде похолодання, то цей, то тоді в нас вже точно не вилізти. Тому ми вже зараз будемо садити. Зараз я наготую, ми зарані грядку садимо, перекопуємо, щоб трошки земля осіла. Не так по правилах, що за 2 тижні, але за кілька днів, щоб земля осіла. Зараз ми перекопаємо і вам покажу, що я даю під перекопку до грядки часнику і цибулі. Так, що ж ми даємо? По-перше, ми даємо пісочок. От такий пісочок я привіз. Значить, у нас суглиниста земля, вона тяжка, і до такої землі, каже, що треба давати пісочок і перегній. Ну, цього року у нас перегною нема, у зв'язку з цими обставинами, з війною, і це нема кому цього року вести перегній. Буде трошки цього року, обійдеться без перегною. Значить, пісочок, він розпушує землю. Дає розпушення, оскільки суглиниста земля, то до неї треба давати пісочок. Ну і там якісь ще, може, якісь пару якісь мікроелементів, може, собі часник знайде. Каже, що часник любить така, щоб земля була повітряна, щоб вона мало повітря доходило, то ми трошки даємо пісочок. Далі, це у нас такий вапнячок. Строїлася хата, залишився цей вапнячок. Він вже багато років, він з піском перемішаний, з землею, але все одно він буде поступово. Оці камінчики тут є дрібнесенькі. Не знаю, чи телефон передасть. Ці дрібненькі камінчики поступово будуть розчинятися, небагато цього вапнячку, і вони будуть трохи розкислювати землю. Бо в нас так якби землі більше до нейтральних і кислих. А вже часник цибуля хоче таку трошки вже лужну землю. Далі, трошки попелу. Це ми палимо трошки цього, всякі гиляки палимо, і якісь ще, якщо щось сваримо, то залишився попіл. Без фанатизму, бо попіл, він може, якщо багато його дати, то блокувати різні мікроелементи і макроелементи взаємодіяти і блокувати. І рослина може тоді їх не получати. І ми, деякі бачу, що дають в лунку прям попіл і добрива. Ну, я вважаю, що, кажуть, я десь читав і бачив, що кажуть, що таку це концентрацію лунки, попелу і добрив не можна робити, бо вони тоді огнітають рослину. Бо в одному місці краще під перекопку давати, бо в одному місці, якщо давати в лунку, то попіл і ці добрива роблять, огнітають рослину, робить велика концентрація в лунці. Ну, кожен хай собі, якщо получається, кожен хай собі це. Ми даємо перекопку попелу, але без фанатизму. І суперфосфат. Суперфосфат даємо. Він буде тут і кальцій, і фосфор. Він буде гарно для коренної системи. Ну, фосфор треба для чеснику, для формування. Він за зиму, цей суперфосфат, стане доступним. І якраз буде для чеснику. Ще би треба було дати калію, магнезію, але сьогодні в мене немає, я буду вже, як буду садити, то розсиплю калію, магнезію. Бо калію обов'язково треба на зиму дати, щоб чесничок мав. От такими інгредієнти даємо зараз під перекопку. Вже перекопаємо і вже будемо, у нас готова грядка до чеснику. От такі, отака у нас перекладацька підготовка. Все гарно, дякую вам за перегляд і мирного вам неба.